Друзі, привіт! Маєте обмаль часу, але хочеться чогось домашнього та смачного? Сьогодні готуємо ідеальний перекус міні-піци. Це рятівний рецепт, коли треба швидко зібрати ланчбокс дитині до школи або взяти ситний обід із собою на роботу. Зберігайте рецепт, бо це 100% хід для шкільних перерв або робочих обідів. Перелік необхідних продуктів ви бачите на екрані, а також залишу в описі. Розпочинаю з того, що підготую начинку. Як бачите, в мене 2 невеликих помідорчики, нарізаю їх кубиком. Далі мариновані огірочки також дрібним кубиком. Все дуже-дуже швидко робиться. І тепер ковбаски в мене ось такі маленькі. Ви, друзі, беріть будь-що, начинка може бути будь-яка. Але мені подобається поєднання свіжого помідорчика і маринованих огірочків. Далі цибуля у мене ось така червона, додавайте, якщо любите з цибулею піцу. І тепер сир в мене 2 варіанти, просто твердий український і моцарелла. Ось, друзі, як бачите, дуже-дуже швидко зробила я все. Також підготувала кетчуп і італійські трави. Ну і тепер тісто, тепла водичка, дріжджі, цукор і пару ложечок борошна. Ось так добре перемішую і залишаю на декілька хвилин, щоб побачити, чи запрацювали дріжджі. Все працює, все чудово. І, друзі, тепер тісто, воно робиться дуже-дуже швидко. Додаю борошно, майже все, трохи залишаю на підпил столу. Тепер додаю сіль уже в кінці, і тепер лопаточкою спочатку і потім руками буду замішувати. Також додаю десь 1 столову ложечку рослинної олії і тепер в мисці починаю замішувати руками. І потім вже переходжу на стіл, додаю борошно, викладаю тісто і буквально 5-7 хвилинок його вимішую. Ось таке повинне вийти м'якеньке, еластичне тісто. Якщо тісто липне до рук, можна змастити руки рослинною олією. Ось таке тісто чудове, м'якеньке, еластичне повинне вийти. Ну і тепер ділю його на 4 частинки і зараз зроблю такі кульки, підгортаю ось таким чином і залишу їх поки що під плівочкою на хвилин 10-15. Тим часом підготувала деко, застелила його пергаментом і все, друзі, дивіться, збільшилися кульки за 15 хвилин і тепер буду робити, вже формувати піци. До речі, зараз вже можна увімкнути духовку. Я вмикаю на 210 градусів. Дивіться по своїй духовці. Це може бути трохи більша температура або менша. Вони печуться досить швидко, тож дивіться, щоб вони не підгоріли. Ну і ось 4 штучки вже я зробила. І тепер вже буду накладати начинку. Я залишу в описі послідовність. Вона дуже вдала послідовність. Я вже багато разів робила піцу і велику, і ось такі маленькі. Тож дивіться, друзі, я залишу в описі, як я вже сказала, послідовність. Ось ви бачите, да? Спочатку кетчуп, потім трави, далі цибулька, сир, це перший шар сиру, далі помідорчики, огірок і тепер зверху ковбаски. До речі, можна використовувати будь-які ковбаски або м'ясо. Ну і все ставлю у духовку, рівень середній, режим вверх-низ. І десь за 5 хвилин до кінця випікання я дістаю їх і додаю ще 1 шар сиру. І тепер вмикаю конвекцію.
порцію буквально на 5 хвилиночок, щоб сир зробився такий, знаєте, хрумкий зверху, підпікся, і це дуже-дуже буде смачно. Ну ось, друзі, подивіться на цю смакоту. Ну, погодьтеся, що це ідеальний варіант для чудового смачного перекусу для діточок у школу, або можна взяти із собою на роботу, а не їсти покупну їжу. Ну і як бачите, готуються такі піци просто, швидко, із самих простих продуктів. Готуйте обов'язково, впевнена, що ваші домашні оцінять цю смакоту. Ну і як завжди, чекаю на ваші вподобайки і коментарі. Дивіться інші рецепти на каналі і готуємо з вами разом. Миру, натхнення на кухні і всього найкращого, друзі. До зустрічі!